студент історичного факультету Тернопільського педагогічного університету Назар Мельничук саджає єлівець. Долучився до саджання біблійного саду вперше, садили ялівець козацький. Біля кожного саджанця закріплена табличка, на якій вказано богословське значення дерева та розділ у Біблії, у якому про нього згадується. Біблійний сад повинен нам пригадувати якраз початки заснування створення світу, коли Господь поселив перших людей саме у саду. Ідея закладення біблійного саду належить професорові кафедри ботаніки і зоології університету Миколі Барні. Ми посадили сьогодні 8 видів дерев. Зокрема, це ялівець козацький. В Біблії він згадується як яловець. Яловець звичайний. В Біблії також згадується яловець. Тамарикс звичайний. В Біблії згадується як манна небесна. Окрім того, посадили дуб. Бук, біблійний ботанічний сад повинен бути центром поширення теологічних знань, культури, спілкування з рослинами. У Біблії збереглися згадки про 31 деревну рослину. Тому біблійний сад Тернопільського педуніверситету планують доповнити новими деревами, розповіла професор кафедри ботаніки та зоології Світлана Пида. На території біблійного ботанічного саду ми плануємо висадити понад 24 деревних рослини, які згадуються на сторінках Святого Письма. Площа біблійного саду близько 2 гектарів. Проект розробив архітектор-викладач Тернопільського педагогічного університету Михайло Нетриб'як. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини.